Штормове попередження не залишилося без наслідків. Впродовж вихідних по всій території області пройшли значні опади. В горах у вигляді снігу на рівнині спостерігався інтенсивний дощ. Це спричинило ускладнення автомобільного руху на гірських перевалах краю. Зокрема, рятувальниками була надана допомога у буксируванні великогабаритного транспорту. Фактично, в деяких місцях, це по Воловецькому, Великоберезнянському, Рахівському та Міжгірському районах, рятувальники виїздили на надання допомоги по буксируванню транспортних засобів. Зокрема, це були великовагові автомобілі, допомагали їм долати гірські перевали Закарпатської області. Загалом, рятувальники працювали фактично майже цілу ніч. Впродовж даного періоду було надано допомогу в транспортуванні близько 40 автомобілів. Підняття рівня води в річках не досягло критичного рівня, кажуть рятувальники. Однак вода річок Боржава та Іршавка затопила близько 1140 гектарів сільськогосподарських угідь. Крім цього, відбувся перелив через дорогу місцевого значення поблизу села Ком'яти Виноградівського району. Погіршення погодних умов призвело і до знеструмлення 33 населених пунктів повністю та 4 частково. Їх енергетики намагаються відновити і по сьогоднішній день. Зберігалися відключення електропостачання в населених пунктах Воловецького, Міжгірського, Перечинського та Великоберезнянського районів. Як розповідають в гідрометцентрі, різку зміну погодних умов спричинив південний циклон, який приніс із собою значні опади. Наразі ж з виступом антициклону ситуація стабілізувалась. Опади синоптики не очікують, принаймні до кінця тижня. Тому переважно у нас буде без опадів погода. Тільки на цю ніч у горах місцями пройде іще невеликий сніг. Щодо температур, мінімальні температури знизяться на завтра і на середу. Це будуть самохолодні такі дні у цьому тижні. На рівнині до 5-8 морозу і в горах місцями 10-15 морозу. Максимальні температури на завтра на рівнині становитимуть 0-2 тепла і в горах місцями 2-7 морозу. Повідомлень щодо можливих жертв та підтоплень дворогосподарств до рятувальної служби не надходило, а з припиненням опадів вода у верхів'ях річок пішла на спад. Що ж до автошляхів, то рух на всіх перевалах краю повністю відновлено і потреби вводити його обмеження наразі немає.